Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час Ісус, підвівши очі і побачивши, що сила людей іде до Нього, каже до Филипа: «Де нам купити хліба, щоб ці їли?» Казав Він так, щоб випробувати Його, знав бо сам, що має робити. Филип озвався до Нього: «Та й за 200 динаріїв хліба не вистачило б, щоб кожному хоча б трохи дісталося», каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра. «Є тут один хлопчина, що має 5 ячмінних хлібів і 2 риби, але що це на таку силу людей?» Сказав Ісус: «Веліть людям сісти. Було ж бо багато трави на тому місці, і сіли вони числом яких 5000 чоловіків». Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: «Зберіть шматки, що зосталися, щоб нічого не пропало». І зібрали та наповнили 12 кошів куснями ячмінного хліба, які були залишилися тих, що їли. Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді пророк, що має прийти у світ». В сьогоднішній день, коли ми святкуємо віддання праздника переполовинення, залишаємося неначе свідками чуда розмноження хлібів. Ми також ідемо за Ісусом, як натовп, як юдеї. В цих всіх діалогах, які чуємо, слова, які говорить Ісус, говорить не тільки до своїх сучасників, але вони стосуються кожного з нас. Це є слово, яким Ісус намагається неначе струсити наше серце від, і додати йому нової бадьорості, нової відваги і нової сили в крокуванні за ним. Сьогодні хотів би, щоб ми звернули увагу на одну дуже важливу деталь, яку Ісус, якою розпочинається сьогоднішнє Євангеліє. Ісус з увагою дивиться на численний натовп, який йде за ним. Але також має поруч себе своїх учнів, тобто тих, яких сам обрав, апостолів. І тому запитує в запитанні Ісуса Христа, неначе ставить запитанням, яке ставить до кожного з нас. Де нам купити стільки хліба? Де нам взяти стільки, бачачи потреби? Де нам знайти все те необхідне, щоб ті, хто прийшли, залишилися вдоволеними? Або, принаймні, заспокоїли свою найбільшу потребу, тобто голод? Де нам знайти для них все, що є необхідне? І чуємо в сьогоднішньому Євангелії, як власне, це випробування, на яке ставить апостолів, а випробування є ніщо інше, як змушує думати. І чуємо відразу відповідь також Филипа, що грошей, навіть які б мали, тих 200 динаріїв, не вистачило б, щоб бодай частинку поїли. І цікавою є також відповідь апостола Андрія, який каже: «В нас насправді є тільки 5 хлібів і 2 риби». Тобто не маємо багато. І бачимо, що для Господа цього є достатньо. Є важливо побачити, що в Євангелії, коли Ісус ставить запитання, насправді, або, як ми кажемо, випробовує, або випробування, які стаються в нашому житті, є ніщо інше, як моменти, в яких ми зупиняємося для того, щоб подумати і переосмислити. Або ще раз, відновити нашу довіру і наше уповання до того, хто є між нами, до того, хто є воскреслий і живий, до того, хто може розмножити хліб і нагодувати, дати те, що ми потребуємо. Господи Ісусе, Ти є хліб життя. Ти приходиш до нас, щоб бути разом з нами, розділивши наше життя. Допоможи нам в наших випробуваннях не втрачати
довіри і уповання на Тебе, але з відвагою крокувати разом з Тобою, відновлюючи нашу приналежність до Тебе і нашу любов до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.